Ти забрав красу і розум, силу, здібності, талант. У важких життєвих грозах обезцінив світ принад. Дихання ледь вистачало, щоб триматися тебе. У стражданнях я пізнала, що ніщо я. І тепер ти, учителю великий, в зламаній моїй душі, можеш знов життя творити, знищивши кайдани всі. Вчиш цінити твою милість і твою святу любов. Жити вічно дав можливість, сам пролив за мене кров. Вчиш ходити, говорити, дихати життям новим. В простоті, отак як діти, вірити словам святим. Ти закрив для мудрих світу, як спокій душі знайти. А хто зміг упокоритись, дав їм благодать війти. У тобі усі джерела, сили, мудрості, краси. Не дарма душа померла на Христі, щоб їх знайти. Амінь. Амінь.